Вітання всім учасникам нашого вебінару. Розпочинаємо його уже тому, що більшість учасників приєдналося. Та по можливості, якщо у вас є така можливість, підключайте камери, виключте, будь ласка, поки що свій звук, оскільки в нас пізніше буде можливість задати ваші запитання для доповідачів. По-перше, дякуємо всім, хто долучився до вебінару «План електромобільності Львова та інтеграція відновлюваних джерел енергії». Мене звати Христина, буду модерувати ваш вебінар сьогодні. Представляю Асоціацію енергоефективні міста України. І для початку хотілося б надати вступне слово нашим організаторам. Розпочне Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України. Прошу до слова. Христина, дуже дякую за цю можливість. Дякую всім, хто до нас сьогодні приєднався. Я перепрошую за мій голос, за мій вигляд. Я сьогодні трошки хворенький, і тому антураж у мене такий, який є з дому. Тематика кліматичної нейтральності міст і побудови загалом інфраструктурних мереж і всіх компонентів міст в спосіб, який би давав мінімальні викиди в навколишнє середовище і створював би здорове середовище для мешканців міст, воно є неймовірно важливим. Я страшенно дякую за співпрацю з громадським об'єднанням Vision Zero, в рамках якого ми робимо багато для міст і розсилаємо багато матеріалів, котрі згенеровані експертами. Також дякую місту Львову за те, що воно працює над цим напрямком, за те, що воно формує і план електромобільності. Тому я запрошую всіх до змістовної дискусії, до обговорення. Та й ще раз дякую Христині за організацію сьогоднішнього заходу. Дякую, Святослава. Дякую, що Віктор. долучилися. Чи буде у нас можливість послухати Віктора, пана Віктора Загребу? Якщо не буде можливості такої, то, будь ласка, хотілося б ознайомити вас із нашою програмою сьогоднішньою. Ви можете бачити її на екрані, також була можливість у вас ознайомитися в реєстраційній формі. Ми поширювали там програму заходу. Для початку ми розпочнемо з виступів двох доповідачів. Один із них є представником Львівської міської ради. І розповість нам про план Львова щодо електромобільності. А далі представник громадської організації Vision Zero Дем'ян розповість про різні сценарії відновлюваних джерел енергії, які можуть бути інтегровані до плану електромобільності Львова. Хотілося б передати слово доповідачам, а перед тим я ще також хотіла деякі організаційні моменти озвучити. Перше, це те, що щоб ви, будь ласка, по можливості, поки будуть доповідати наші спікери, не включали мікрофони, не переривали їхні доповіді та уважно слухали. А після того в нас буде сесія запитань-відповідей, де ви вже матимете можливість активно включатись, долучатись, піднімати руку, задавати запитання, або протягом вебінару пишіть в чаті свої запитання, якщо вони у вас виникатимуть, тому що тема дуже важлива для кожного із громад. Впевнені, що запитання знайдуться, тому, будь ласка, пишіть їх. Також в нас є деякі запитання, які вже були внесені під час реєстрації, ми їх обов'язково також обговоримо після основної частини. Тому дякую за долучення. Ще хотілося б також подякувати Силам оборони України, завдяки яким у нас є зараз можливість долучитися, обговорювати можливості майбутнього транспорту в Україні. І після цього планувати майбутнє. Тому, будь ласка, переходимо до основної частини нашого вебінару. Пане Оресте, у вас є півгодини для вашої доповіді, і я зараз зупиню свою презентацію. У вас буде можливість поширити екран. Пане Оресте, чи ви на зв'язку? Будь ласка, вам слово. Так, на зв'язку. Доброго дня, як мене чути? Чути все видно. Супер. Тепер мене щось підвесло, тому, власне, перепідключався.
Так, доброго дня всім учасникам. Власне, сьогодні хочу представити вам план енерго. Зараз я поширю свій екран на секунду. Власне, доброго дня. Хочу сьогодні вам представити план розвитку електромобільності міста Львова до 2035 року. Буквально минулого тижня на сесії міської ради цей план був затверджений нашою сесією міської ради. І, власне, хотів би розповісти, про що він, чому ми його розробили і які подальші плани міста. Загалом, якщо говорити, чому місто почало розробляти даний план, варто сказати, що це є частиною більшого нашого стратегічного бачення. Це є частиною плану сталої міської мобільності Львова, який розроблявся впродовж 2018-2019 року і був затверджений у 2020 році, який, зокрема, передбачав свій та в значній мірі розвиток електромобільності. Власне, в процесі та вже в початку впровадження даного плану ми бачимо більшу тенденцію розвитку електромобільності. Зокрема, коли ще розвивався план сталої міської мобільності, не було такого значного розвитку різного приватного електротранспорту і легкого персонального транспорту. І відповідно, цей план потребував доповнення у вигляді окремого галузевого плану електромобільності. Також у цьому нам допомогли в великій мірі компанія GIZ, німецьке товариство співробітництва, і саме проект Tumivolt, до якого місто долучилося у 2020 році. Також нам вдалося завдяки GIZ залучити консультантів, які допомогли розробити даний план. Це є компанія Oresund, компанія Dornier, а також ФОП Загреба. Так, якщо говорити про шлях Львова до саме започаткування плану розвитку електромобільності, то у 2020 році саме Львів став учасником проекту Tumivolt, як я зазначив, і стало саме пілотним містом у розробці даного плану. У 2021 році стартувало саме процес розробки даного плану з залученням вже названих консалтингових компаній. Відбулося ряд досліджень. Також проводились консультаційні зустрічі за участю ключових стейкхолдерів, які працюють в сфері електромобільності. Це не тільки стосувалося представників міської влади, це також компанії-перевізники, це також компанії-постачальники різноманітних послуг, зокрема енергетичних послуг. Проводилися воркшопи по відповідних напрямках. І, власне, вже в 2022 році, тобто спочатку вже повномасштабного вторгнення, фактично була завершена робота над аналітичною частиною розробки даного плану. І впродовж 2023 року, власне, відбувалося формування даного документу, який вже формувався відповідно стратегічний документ на міської ради розглядений минулого тижня, 28 року. Власне, як говорилося, план електромобільності є продовженням плану сталої міської мобільності, фактично він його доповнює.
частині, яка стосується електромобільності. І саме, власне, коли обговорювалося, яка повинна бути візія, які повинні бути принципи і ключові цілі даного плану, було прийнято рішення, що доцільно використовувати вже сформовану візію і принципи, які передбачені планом сталої міської мобільності, оскільки вони ідеологічно повністю відповідають тим потребам, які є, які стосуються і електромобільності. Тобто візія плану сталої міської мобільності визначена як безпечне, екологічне і комфортне швидке пересування містом для всіх, і воно абсолютно співпадає з поняттям електромобільності. Також окремо були визначені цілі плану електромобільності для міста Львова. Ними був визначений сучасний рухомий склад, це, власне, стосується громадського транспорту. Це є розвинена інфраструктура трамваїв і тролейбусів, електрична міська логістика, шерінгова електромобільна. Це ключові напрямки, по яких ми далі розпрацьовували заходи і більш конкретні кроки у розвитку електромобільності. Власне, було визначено наступні цілі. І перша ціль, яку ми, на якій ми, мабуть, робили найбільший акцент, це є саме розвиток електричного громадського транспорту, оскільки ви знаєте, що у Львові є справді розвинений електричний транспорт, як трамвайний, так і тролейбус. Трамвай, можна сказати, є таким символом Львова, і Львів – одне з небагатьох міст України, яке розширяє свою трамвай. Тему, зокрема, в 17-му році було збудовано нову лінію до найбільшого спального району міста Сихова. І першою ціллю плану є забезпечення 100% рухомого складу. Електричним та транспортним електричним громадським транспортом, які відповідають сучасним стандартам екологічності, енергоефективності та доступності. І, власне, що стосується цієї цілі, вона має декілька підцілей, і перша ціль – це є, власне, вона є справді амбітною, особливо враховуючи сьогоднішні реалії. Проте було прийнято рішення не міняти конкретні та доволі високі очікування і прагнути до цих високих показників. Тобто першою підціллю визначено, що парк електричного контактного транспорту, тобто того, який має безпосередній контакт з електромережею, на 100% відповідає сучасним стандартам енергоефективності та доступності. Тобто, зокрема, має низьку підлогу і використовує функцію рекуперації енергії під час уповільнення. Загалом ми до цієї цілі вже йдемо. Ми завершили закупівлі 10 трамваїв цього року, низькопідлогових електронів. Також ми зараз дещо змістили фокус, розуміємо, що немає можливості закуповувати нові трамваї. Тому зараз ми зосередились на пошук вживаних трамваїв. Зараз нам вдалося домовитися з містом Берн про те, що ми отримаємо 14 трамваїв з низькою підлогою з цього міста. І, власне, будемо продовжувати також шукати інші можливості для того, щоб поновлювати наш трамвайний парк в першу чергу низькопідлоговими енергоефективними трамваями. Також у нас запущений на сьогоднішній день тендер на реконструкцію трамваїв. Тобто передбачається, що 8 трамваїв Татри, які в нас їздять, та ТКТ-4 буде переобладнано на низькопідлогову вставку і також повністю замінено все обладнання, яке буде відповідати сучасним стандартам і буде максимально енергоефективним.
Якщо ми говоримо про наступну підціль, це є чисті автобуси, яке передбачає поступове виведення експлуатації дизельних автобусів і заміну їх на електробусів з динамічним зарядженням. Тобто це є фактично тролейбуси, так звані тролейбуси з автономним ходом або батарейні тролейбуси та переведенням на батарейні автобуси. Саме хотілося б уточнити та певні терміни, саме в цьому документі ми їх чітко визначаємо для того, щоб не було якихось двозначних трактувань. В даному документі говориться про батарейний тролейбус, тобто це є сучасний низькопідлоговий тролейбус, який має відповідні батареї, які дозволяють йому рухатися без використання контактної мережі, щонайменше на 20 кілометрів. І це також батарейні автобуси, тобто більш класичні електробуси, які підзаряджаються в різні способи, або з нічною зарядкою, або під час зупинок, або на кінцевих, або на проміжних зупинках. Ще один з видів, який ми також розглядали в даній плані, це є батарейний трамвай. Це також є досить цікава перспектива. Вона на даний момент може бути більш цікава не як повноцінний та батарейний трамвай, як в даному вигляді, як тролейбус, а саме як трамвай, який має батарею, який може дозволити проїхати невелику відстань, тобто декілька буквально там десятків метрів, у випадку, якщо відбулося певний обрив контактної мережі, або якщо трамвай з певних причин застряг на трамвайно-тролейбусному пересіченні, що в нас періодично відбувається на наших завантажених вулицях. Загалом, якщо ми говоримо про тролейбуси, у нас був в місті та обговорювався проект саме з по закупівлі таких тролейбусів з Міжнародним банком. Проте на даний момент цей процес є відтермінований, і ми шукаємо інші можливості для того, щоб продовжити процес закупівлі тролейбусів, саме батарейних тролейбусів. На чому ми зараз зупинилися? Ми розглядаємо варіант переоснащення наших наявних тролейбусів «Електрон» з додаванням батарей, які дозволять їм проїжджати певну відстань. Пілотно був переобладнаний один тролейбус у нас. Він пройшов успішне випробування і зараз курсує на нашій мережі та на наших лініях. Проте, враховуючи, що він один, він практично не використовує повністю свій ресурс. Тобто надалі ми плануємо збільшувати парк таких тролейбусів. Також містом є розроблена план оптимізації маршрутної мережі, який передбачає саме поетапну заміну автобусних маршрутів на батарейні тролейбуси і також заміну частини маршрутів, саме так званих підвізних маршрутів, які повинні забезпечувати довезення мешканців з менш густозаселених районів до ключових транспортних магістралей. І такі саме маршрути мають бути забезпечені батарейними автобусами, тобто звичайними електробусами. Наступною важливою ціллю, яка передбачена даним планом, це є транспортна інфраструктура для руху громадського транспорту, енергозабезпечення, утримання і обслуговування даної інфраструктури. Це є насправді найбільш, напевно, ціль, яка має під собою найбільше різних компонентів. Зокрема, дана ціль має сім одних ліквідацію прямо в русі має повноцінно громадського в місті з приватним автомобілем. Саме з цією метою було визначено пане Оресле, я дуже перепрошую, але у вас трошки проблеми з мікрофоном. Чи можна якось
Чи можете якось його там чуть-чуть підналаштувати, щоб було краще чути, бо так трошки перебиває зв'язок. Мені здається, зі зв'язком проблема, це не з мікрофоном. Давай виключимо. Як чути зараз? Зараз супер. Так, дякуємо дуже. Можете продовжувати. Так, дякую. Перепрошую. Так, власне, я зупинився на другій підсилі. Та це ліквідація затримок руху громадського транспорту вздовж основних транспортних коридорів. Саме під час розробки цієї програми було визначено ключові транспортні коридори, які є в місті, на яких відбуваються затримки. Вони є розподілені між пріоритетами. І місто вже розпочало роботу над вирішенням власне проблем з затримками. Перше, яке місто обирало, це є вулиця Стрийська, і на дні зараз формується рішення виконавчого комітету, яке буде передбачати створення смуг, виділених смуг громадського транспорту для того, щоб забезпечити максимально швидкий рух автобусів і тролейбусів, які курсують на даній вулиці. Загалом у місті є досить значна проблема з затримками руху, і на сьогоднішній день середня швидкість трамваїв є всього лиш 12 км за годину. Для тролейбусів вона дещо вище складає 13 км за годину. Проте ми розуміємо, що цього є недостатньо, це не є достатньо зручно для наших мешканців, і ми ставимо собі ціль досягнути середньої маршрутної швидкості 20 км за годину на ключових транспортних коридорах. І, власне, наступною підціллю це є модернізація всіх наявних ліній електропостачання тягових підстанцій. У нас є 20 тягових підстанцій, більшість з них, фактична частина з них є модернізована. На сьогоднішній день нам це вдалося зробити завдяки кредитному проекту з ЄБРР. Але в нас залишається проблема саме лінії енергопостачання від цих підстанцій до нашої контактної мережі. Багато з цих мереж є дуже застарілими. Частина цих кабельних мереж є ще з початку минулого століття, тобто, як нас говорять, від бабці Австрії, та періодично відбуваються аварії, вони ремонтуються і відповідно місту необхідно їх оновлювати для якісної роботи електротранспорту. Також це стосується питання фідерних ліній, які своїми силами ЛКП «Люлекотранс» реконструює приблизно 1-2 лінії в рік. Проте цього недостатньо для того, щоб власне якісно забезпечувати роботу енергопостачання. Також даним проектом передбачається створення в межах підстанцій спеціальних транспортних хабів, де могли заряджатися електромобілі, та використовуючи ту надлишкову енергію, яка є на частині підстанцій, для заряджання електромобілів і одночасно додаткового заробітку для нашого комунального підприємства «Люлекотранс». Ще важливим моментом, який ми зазначили, це є продовження капітальних ремонтів трамвайних ліній і комплексний ремонт вулиць з такими коліями і мережами. Загалом місто, починаючи з 2011 року, послідовно проводить реконструкцію вулиць, на яких їздять трамваї. У нас вже фактично 80% трамвайних колій на сьогоднішній день є реконструйовано і відремонтовано. Проте не залишаються такі дві значні ділянки, які на сьогоднішній день є не зремонтовані у зв'язку з повномасштабним вторгненням
Російської Федерації, ці проекти є відтерміновані, призупинені, і це створює ризики та для продовження курсування частини маршрутів, оскільки частина колії є справді зношеною. І зараз ми шукаємо можливості для фінансування цих проєктів у майбутньому. Також наступним це є, зважаючи та на вже згадані проблеми, ми плануємо розвивати в майбутньому нашу мережу трамвайних ліній. Є визначено 8 перспективних ділянок, більшість з них є передбачені на план міста. Одною з них активно розпочалася робота, це є будівництво трамвайної лінії по вулиці Миколайчука. Це є вона 700 метрів дана частина, оскільки наша основна лікарня, також розвивається центр реабілітації військових ангіок, можливо, чули в нього, і саме розвиток спорту швидкого є одним з пріоритетів, тому пріоритет над дропою і можливості його фінансування. Пане Оресте, я перепрошую, знову у вас трошки проблеми зі зв'язком, трошки перебиває. І заодно хотіла би нагадати трошки пришвидшитись, тому що там у вас незабаром вже спливає час на доповідь. Дякую. От. Так, будь ласка. Мої думки на тролейбусної мережі. Тут також визначено 9 ділянок, над якими місто планує працювати. Також є питання їх фінансування. Ми хочемо застосовувати кредитні кошти здебільшого для їх розбудови. І на частину з цих проєктів вже є проєктно-кошторисна документація, і це є також важливим напрямком нашої роботи. Так, також наступною ціллю це є модернізація будівництва трамвайних депо і трамвайних, і тролейбусних, і змішаних, саме тролейбусно-автобусних та саме електробусних. У нас є вже діючі проекти по модернізації нашого тролейбусного депо, який має також передбачати і наявність тут батарейних тролейбусів і батарейних автобусів. Також ми зараз шукаємо можливості для пошуку фінансування будівництва нового трамвайного депо. Наступним підціллю це є генерація електроенергії шляхом розміщення сонячних електростанцій на дахах і на ділянках, які саме транспортних підприємств. Ми зробили, нас консультанти допомогли нам розробити розрахунки по тому, яка могла би бути генерація електроенергії, і вони показали справді досить велику перспективу, тобто за повне використання ресурсів дахів приміщень, які є на наших депо і на наших приміщеннях транспортних підприємств, які мають безпосередньо та близьку відстань до наявних підстанцій, ми можемо продукувати 2000 мегаватт електроенергії та й таким чином економити близько 10 мільйонів гривень у рік. Це справді є перспективний напрямок, на яким зараз також ми шукаємо фінансування. Також, власне, вже згадано, що заплановано цим планом розвиток можливостей підзарядки електробусів, як на кінцевих зупинках, так і в межах депо. Важливим напрямком є також планування і пошуки можливостей запуску міської електрички і канатної дороги, які передбачені також іншими стратегіями міста. Міська електричка зараз стала в якійсь мірі на крок ближчою, оскільки Євросоюз доволі зацікавився розвитком сполучення, залізничного сполучення з Україною. Також зараз розглядається можливість розробки стратегії розвитку Львівського залізничного вузла, який також мав би передбачати в межах цього розвитку саме створення міської електрички.
але ми розуміємо, що це є доволі довготривалим процесом. Та наступною ціллю це є низьковуглецева міська логістика з акцентом на електричні велосипеди і електричні автомобільні фургони. Та ми розуміємо, що це є не все залежить, дані питання не настільки залежить від міської ради. Про це важливо акцентувати на цих питаннях, тому що саме логістика це є такий елемент, який справді продукує досить багато трафіку і продукує багато викидів, і власне ці тенденції по переведенню логістичних транспортних засобів на електротранспорт відбувається в усій Європі та в ключових містах Європейського Союзу і в інших країнах. Відповідно, також даною стратегією передбачається стимулювання таких процесів і у місті Львові. Також тут задекларовано поступове переведення на електричну енергію службових транспортних засобів. Це також потребує певних інвестицій. Зараз в час воєнного стану фактично не оновлюється службовий транспортні засоби міста. Проте сподіваємося, що дане питання стане актуальним у недалекий час, скажімо так. Також даним планом задекларовано створення запровадження зон з низькими викидами і зон з нульовими викидами, які на сьогоднішній день не передбачені нашим законодавством, проте вже активно застосовуються в великій кількості міст Європейського Союзу. Власне, ми декларуємо, що ми бажаємо створення таких зон у нашому місті. Також ми вже робили певні кроки і спілкувалися по цьому питанню з Міністерством відновлення. Сподіваємося, що ці речі будуть почути, і держава зарухається для того, щоб створити відповідні умови для міст, щоб міста могли створювати схожі зони, схожі обмеження для руху транспорту, який не є екологічним. Так, наступною ціллю це є шерингова електромобільність, яка передбачає саме різні види пересувань. Це є в першу чергу розвиток шерингових електромобілів та шерингових автомобілів. На сьогоднішній день в місті немає сервісу, який би надавав жоден та шеринг автомобілів. Проте, знову ж таки, це є питання декларації. Важливо акцентувати, що місто готове співпрацювати з компаніями, які надають такі послуги. І, власне, це би справді могло покращити мобільність у місті і зменшити автомобілекористування. Також питання розвитку спільного користування велосипедами, електровелосипедами. Зараз ми маємо навіть певну від'ємну тенденцію, тому що цього року з міста вийшов один з операторів шерингу велосипедів Nextbike. Вони вийшли не тільки зі Львова, а взагалі з цілої України. На сьогоднішній день у нас немає таких сервісів. Також немає можливості на сьогоднішній день їх започаткувати. Проте ми знаємо, що певні інші сервіси, які надають сервіси прокату електросамокатів, також розглядають можливість запуску електровелосипедів. Ми з ними з цим питанням комунікуємо і сподіваємося, що це вже дасть певні результати в найближчий час. Власне, в питаннях шерингової електромобільності у нас є такий проект, який передбачає створення хабів електромобільності. Перший пілотний такий хаб, який ви бачите на картинці, був створений на перехресті вулиць Степана Беричука. І для того, щоб від інфраструктурних планах облаштовувати інші пересування, які вже і визначені цих реалізацій. Твоє заключення ціль.
першу чергу сприяння, це сприяння приватним компаніям та у розвитку зарядної інфраструктури на комунальних земельних ділянках, тобто в межах червоних ліній. Для цього місто вже зробило важливий крок і розробило порядок встановлення зарядних станцій. І вже на даний момент, тобто цей порядок він був розроблений у 2022 році, і на сьогоднішній день вже розпочався процес, появилися перші заявки по даному порядку. Компанії почали встановлювати зарядні станції на комунальних паркувальних майданчиках, тобто є на цьому зацікавленість. Також ця програма вона передбачає певну спрощену процедуру для встановлення зарядок в межах ОСББ та в житлових комплексах, в житлових будинках, що також стає все більш актуально, особливо це стосується та великих сучасних житлових комплексів, де є стає все більше електромобілів. Загалом зараз Львів, Львівська область є одним з лідерів по закупівлі електромобілів. Якщо ми бачимо по статистиці, Львівська область завжди фігурує в першій трійці серед областей, які купують електромобілі. Також є наступне питання, це є створення так званих зарядних станцій хаби електромобільності на основі комунально-енергетичної розподільної мережі електротранспорту. Це те, що я згадував раніше, та в питаннях модернізації наших підстанцій, які живлять мережу електротранспорту. Є ідея створення біля них відповідних хабів, де могла би відбуватися зарядка електромобілів, і, власне, з акцентом на швидкісну зарядку щонайменше 50 кВт. Так, важливо розуміти, які є наступні кроки, тобто затвердження даного плану є лише початком процесу, це ми чудово розуміємо, тому що даний план він має більш таку візійну складову, яка визначає ключові цілі, підцілі і напрямки роботи. Подальшому передбачена розробка більш деталізованого плану заходів, який буде більш короткотерміновий і відповідати відповідним бюджетним. Буде відображати в інших міських документах для і бачений моніторингування, і він робочою групою на сьогоднішній день виконання плану. Дякую, пане Оресте, за те, що поділилися планом Львова по електромобільності. Та пізніше учасники, я впевнена, що занотували собі запитання, і ми їх пізніше обговоримо. Передаю слово Дем'яну Данилюку, який розповість про сценарії інтеграції ВДЄ до плану електромобільності Львова. Добрий день всім, як мене чути? Все супер. Отже, сьогодні я маю розповісти про нашу частину роботи, яка була при розробці плану розвитку електромобільності Львова. Це ми розробляли, власне, сценарії інтеграції відновлювальних джерел енергії в варіанти мобільності у Львові. І це відбувалося в межах проєкту TumiVolt – міська мобільність з відновлювальних джерел енергії. І, власне, організаторами цього проєкту було німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ, яке і замовляло розробку цих заходів.
Тут я маю вам також сказати, що таке відновлювальні джерела енергії на всякий випадок, бо якщо хтось не знає, це енергія сонця, енергія вітру, енергія води і також природня теплова енергія. Атомна енергетика не є відновлювальною, але вона не робить викидів. Тобто тут вона так, скажімо, може бути, може не бути, але в основному ми, звісно ж, орієнтувалися на сонячні панелі, тобто сонячні електростанції або СЕС, і всі сценарії включають саме інтеграцію сонячної енергії. Проект розроблявся якраз до початку повномасштабного вторгнення в Україну, тобто все те, що ви побачите на наступних слайдах, і ціни, і інші якісь виміри, це станом на лютий 2022 року. Ми брали участь в цьому проєкті як компанія Оресунд. Це була, звісно ж, командна робота. Не тільки я один над цим працював, і тому я зможу вам розказати в загальному, але без якихось, можливо, деталей стосовно самої енергетичної складової, оскільки я не є енергетиком. Гаразд, що в нас включає? Тобто, це в нас є електроенергія для громадського транспорту. Але це перші три блоки, перші чотири блоки, перепрошую. Це в нас є електровелосипеди, електромобілі та електрокаршеринг, каршеринг, тобто спільне використання автомобілів, і електротаксі та електрологістика або доставка товарів. Отже, це перший варіант, який передбачає встановлення на трамвайному депо номер 2 у Львові сонячних панелей. Ось тут вони праворуч на слайді показано, як це може виглядати. Все це моделювалося в програмі Геліоскоп, тобто це не просто візуалізація, а моделювання можливостей отримання цієї енергії від сонця. Наступні слайди будуть схожі на ось цей, тобто це описовий слайд того, що ви бачили на ілюстрації. Власне, поєднання зі сценаріями електромобільності включає це електричний громадський транспорт, електрична мікромобільність та заряджання комунальної техніки від енергії з цих сонячних електростанцій. Буде можливість використати щонайменше 2000 квадратних метрів сонячних панелей, навіть більше 2250. Це також висока рентабельність цього проекту і заощадження коштів міського бюджету. Термін окупності всього 4,5 роки. Ми маємо внесок в досягнення національних цілей щодо зеленої енергії та скорочення вуглецевих викидів. Термін служби обладнання становитиме 25 років. Це можна також поєднати з наявною енергомережею Львівелектротрансу, тяговими підстанціями. І звісно, що завдяки цим сонячним електростанціям генерація енергії буде відбуватися куди потрібно і коли це потрібно, тобто в години пік і денний час. Також це може бути заряджання технічних вантажівок депо, електровелосипедів з співробітників тощо. Праворуч на слайді тут видно, які є терміни. Це до впровадження середньострокові інвестиції. Є на рівні високі, і тут є ось показники того, що може вийти. Тобто генерація електроенергії на рік становитиме 435 МВт. Початкові інвестиції потребуватимуть понад 9 мільйонів гривень. Це в цінах 2022 року початку. Заощадження становитимуть на рік 1 мільйон 360 тисяч гривень. Кількість панелей становитиме 1148. Потужність ПС – це постійного струму, а ЗС – це змінного струму. 476 кВт постійного струму і 360 кВт змінного струму. Прошу. Інша бізнес-модель цього сценарію включає, що обладнання перебуватиме в власності комунального підприємства, Львівелектротранс споживатиме згенеровану енергію, і тут також немає потреби в накопичувачі електроенергії, але він може бути встановлений, якщо в цьому буде потреба. Перешкоди та можливості, які є, це, звісно, що потреба в капіталовкладеннях в будівельні конструкції, дахи, бо невідомо, чи вони розраховані на додаткову вагу.
Це також необхідні інвестиції в проектування та встановлення обладнання для підключення потоку енергії з СЕС до тягової підстанції. Можлива потреба в капіталовкладення в додаткове обладнання щодо заряджання транспортних засобів. Ну і найкраще це працювати в поєднанні з програмами заохочення персоналу, наприклад, надання службових електровелосипедів для водіїв трамваїв, оскільки вони приходять на роботу доволі рано, тобто в більшості часу року це ще темрява на вулиці, і заряджання цих велосипедів в денний час від енергії СЕС. Це ось, власне, розташування депо і зображення того, як воно виглядає після нещодавнього капітального ремонту. Там встановили мийку, і дах був відремонтований, і інші приміщення. То так це виглядає на сьогодні, і можна встановити СЕС. Наступне – це те саме, тільки в тролейбусному депо. Ліворуч на слайді – це вигляд тролейбусного депо, а праворуч – це можливе розташування оцих електростанцій. Тут вони є, з одного боку, вони є на дахах наявних, тобто є наявні приміщення, і на їхніх дахах може розташовуватись СЕС. А також це можуть бути ось тут, в інших місцях, якби такі додаткові конструкції, на яких можна встановити ці сонячні панелі, і, звісно, їх може бути навіть більше. Тут у нас те саме щодо поєднання зі сценарієм електромобільності. Стосовно термінів, вони також і середньострокові, інвестиції високі. Генерація на рік буде вдвічі більшою, ніж в трамвайному депо. Це буде аж 958 мегаватт. Тисяч мегаватт, так, і початкові інвестиції становлять 20 мільйонів гривень, заощадження 3 мільйони гривень, кількість панелей як мінімум 2537, потужність постійного струму 1000 кВт і змінного струму 840 кВт. Основні переваги тут схожі, вони як і в трамвайному депо, можливо те, що показники, звісно, що відрізняються по площі, а в основному все те саме. А також бізнес-модель така сама. Обладнання перебуває у власності комунального підприємства. ЛЕД споживає, ЛЕД – це Львівелектротранс, споживає згенеровану енергію, і потреби в накопичувачі електроенергії немає, але можна встановити, якщо буде така, раптом додатково хтось захоче її. І такі самі перешкоди та можливості, як і в трамвайному депо. Тобто це конструкції для встановлення на дахах або на як окремо стоячі конструкції за межами будівель. Це також найкраще працюватиме в поєднанні з програмою заохочення персоналу. І в основному все те саме. Ви вже бачили, як виглядає це депо і де воно розташовується. Також для комунального автотранспортного підприємства варіант розроблений. Тут також все те саме щодо поєднання сценаріїв електромобільності, тобто громадський транспорт, мікромобільність, заряджання комунальної техніки. Щоправда, тут вже будуть більш високі інвестиції, також висока показники генерації електроенергії на рік, це 784 мегаватта. Початкові інвестиції 16,9 мільйонів гривень, щорічні заощадження 3,5 мільйони гривень, кількість панелей 2 тисячі, як мінімум, якщо без додаткових конструкцій окремо стоячих. Ну і також схожі переваги, як і в трамвайному та тролейбусному депо. Аналогічно бізнес-модель обладнання перебуває у власності комунального підприємства. Єдине, що тут АТП вже споживає згенеровану енергію, а не Львівелектротранс, і без потреби в накопичувачі енергії, хоча також може його встановити, якщо, наприклад, енергії буде настільки багато, щоб заряджати автобуси чи електробуси, точніше, в нічний період, коли вони перебуватимуть в депо. Тоді накопичувач вже буде потрібен. Тут також може бути перешкода та можливості. Що в нас, про що йдеться? Живлення тягової підстанції номер 14 Львівелектротрансу, вона розташована за 800 метрів звідси. Тому, власне, і не потрібен накопичувач енергії, бо якщо не живити підстанцію, ну тоді немає її куди використовувати, оскільки зараз
автобуси дизельні, звісно, але якщо вони навіть будуть електричні, то вони будуть на лінії. І на території депо не буде можливості використовувати таку значну кількість електричної енергії. Також може бути подача в мережу загально за і продаж її за зеленим тарифом. Можуть бути юридичні перешкоди, оскільки депо не є власністю комунального підприємства. І, звісно ж, ймовірна потреба в капіталовкладеннях будівельні конструкції. Ну, і це також розташування та фото. Також ще один для громадського транспорту сценарій полягає в встановленні сонячної електростанції на автобусному депо концерну «Екопастранс». Це об'єднання чотирьох приватних перевізників у Львові. Тут також поєднання зі сценаріями електромобільності відноситься до громадського транспорту, але вже тільки до електробусів, оскільки цей концерн, скажімо так, оголошував про плани закупівлі електробусів, тобто переходу від маршруток так званих дизельних автобусів так до електричних автобусів. Це також може бути електрична мікромобільність і зарядка спеціалізованих електромобілів. Терміни також є середньострокові для втілення цього заходу. Інвестиції високі, генерація на рік на їхньому приміщенні – це як мінімум 526 МВт, початкові інвестиції – 12 мільйонів гривень, щорічні заощадження – 2,3 мільйона гривень. І основні переваги – тобто це використання величезного потенціалу даху для вловлювання сонячної енергії, зарядка електробусів, якщо вони будуть куплені, звісно ж. Високе співвідношення користі витрат, ну, тобто йдеться про рентабельність так, проекту, і непряма економія коштів міського бюджету, оскільки це приватний перевізник, а непряма полягає в тому, бо приватним перевізникам також оплачується певна, наприклад, певні кошти, маю на увазі, наприклад, відшкодування за перевезення пільгових категорій громадян тощо, а якщо буде перехід на оплату транспортної роботи, то, відповідно, економія завдяки оцим енергії від сонця, так, вже буде дешевше коштувати транспортна робота цих приватних перевізників. Це також короткий термін окупності – 5 років, внесок в досягнення національних цілей щодо зеленої енергетики – тривалий період зносу – 25 років, що перевищує звичний життєвий цикл автобуса. Так само енергія буде там і тоді, коли вона потрібна, і зарядження транспортних засобів депо. Бізнес-модель – тут вже «Екопастранс» володіє обладнанням, на відміну, тобто там також підприємство володіло, і тут підприємство, тільки тут воно приватне. «Екопастранс» споживає всю вироблену енергію, і, звісно, тут вже є потреба в накопичувачі електроенергії, бо, як я вже казав, електробуси будуть перебувати на лінії, а щоб ця енергія можна було використовувати для їхнього заряджання, то треба десь цю енергію накопичувати. Накопичувач електроенергії, по суті, це велика така батарея, яка мала б розташовуватись на території депо, і коли автобуси повертаються з маршрутів, ввечері пізно, впродовж цілої ночі вони б могли заряджатися. Або також в день, якщо там частина автобусів з'їжджає з маршрутів за межами годин пік. Перешкоди та можливості. Тут сценарій підтримує плани приватного концерну «Екопастранс» щодо переходу на 100% електричний парк автобусів, приватні інвестиції, державно-приватне партнерство або співфінансування, можлива потреба в накопичувачі енергії, який може виконувати кілька функцій. Це от те, що я вже сказав, накопичення великої кількості енергії в денний час, балансування мережі в вечірні пікові години, продаж електроенергії в мережу і освітлення депо та будівель в вечірні години пік. Це так виглядає приміщення наразі і їхній автобусний парк, принаймні його частина. Наступний сценарій – це накриття для трамвайної зупинки з сонячною електростанцією. Це тут воно поєднується тільки з електричним громадським транспортом. Інвестиції також високі. Генерація енергії становитиме 63 МВт на рік. Початкові інвестиції – 1,7 мільйона гривень. Щорічні заощадження – 280 тисяч гривень. Кількість панелей – 154. Ну і потужність там – от не висока, але це як на одну зупинку з розрахунку.
Основні переваги від цього варіанту – це додатковий комфорт для користувачів трамваю, 100% захист від негоди, чого немає зараз. Це внесок в досягнення національних цілей щодо зеленої енергетики, короткий термін окупності 5,7 років, життєвий цикл обладнання 25 років, інтеграція з наявною електромережею Львівелектротрансу, тяговими підстанціями, виробництво енергії тоді, коли вона потрібна, і можливість поширення на інші трамвайні зупинки на Сихові та в інших районах міста, приблизно 20-25 зупинок. Як я вже казав, йдеться тільки про одну зупинку, тобто це сценарій, і всі розрахунки для однієї зупинки. На прикладі ось цієї це розраховувалося. Обладнання СЕС перебуватиме у власності комунального підприємства, Львівелектротранс споживатиме всю згенеровану електроенергію, накопичувач енергії також тут не потрібно. Потрібно, звісно ж, інвестиції в конструкції даху. Взагалі, не знаю, чи видно, але ось тут от в правому, приблизно посередині фотографії, так, в правому кутку, видно, який маленький наявний павільйон на тій зупинці. Він навіть не на весь посадковий майданчик розрахований. Потреба в інвестиціях в проектування та встановлення додаткового обладнання для підключення до тягової підстанції і можливе використання силових кабелів вуличного освітлення. Розташування цієї зупинки ось тут ліворуч на карті внизу. Ну і приклади ми не змогли такі вже зовсім конкретні приклади знайти. Тобто це просто таке накриття, але в нашому випадку з Дрездена, Німеччина, але в нашому випадку йдеться про повне накриття, тобто повністю, яке закриватиме і посадковий майданчик, і колії, і на всій площі цього накриття мають розташовуватися ці сонячні електростанції. П'ятий сценарій з семи – це окремий гараж для велосипедів з автономною системою СЕС на його даху. Тобто йдеться про, швидше, для вже приватного індивідуального використання, так, тобто не для громадського транспорту, а для мешканців будинків. Тобто йдеться про електричну мікромобільність і приміщення для зберігання електричного легкого персонального транспорту в багатоквартирних будинках, віддалених житлових районах. Йдеться, звісно, що про зовнішні приміщення, не приміщення в будинках. Інвестиції тут низькі, генерація електроенергії на рік також доволі невелика, це 32 мегаватти. Початкової інвестиції приблизно 1 мільйон гривень, щорічні заощадження там трошки більше 100 тисяч гривень. Кількість панелей до 80. Ну, це залежить, звісно, від розміра того гаража. Забезпечення, основні переваги від цього заходу – це забезпечення безпечного та надійного зберігання велосипедів та самокатів, що заохочує більш стійкі види мобільності – велосипедний рух та мікромобільність. Тобто вам, як мешканцям будинку, вже не доведеться тягати, скажімо, на 9-й, 14-й чи 16-й поверх свій велосипед, який часто не вміщається в ліфт, а він вже стоятиме на вулиці, так, на рівні першого поверху без будь-яких сходів. Пілотний проект корисний для тестування технологій та її відтворення. Децентралізоване впровадження об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків на прилеглих до будинку територіях. Тобто це те, що я казав, тут вже не місто, а ОСББ мало б таким займатися. Співфінансування або повне фінансування з боку ОСББ та спеціальних фондів. Замкнутий потік енергії, не пов'язаний з електромережею. Можливе відтворення в бізнес-центрах та на великих підприємствах і інших об'єктах. Ну, ось тут видно, це такий якби 3D-модель цього гаража, як воно теоретично може виглядати біля, ось є житлові будинки навколо, так і ось ця синя, це гараж і зверху сонячні панелі на ньому. Бізнес-модель ОСББ володіє обладнанням і піклується про його технічне обслуговування. Автономність від електромережі, жодних дозволів чи ліцензій не потрібно. І невеликий акумулятор необхідний для збору енергії та використання вночі. Акумулятор, тобто йдеться про накопичувач електроенергії. Перешкоди та можливості. Потреба в капітальних інвестиціях, проектування та будівництво гаража. Співпраця з архітекторами, інженерами, неурядовими організаціями та ОСББ. Синергія з програмами та проектами, що підтримують ОСББ та сталий розвиток житла. Співпраця з приватними фірмами, які розробляють та виготовляють типові конструкції гаражів, готові до встановлення СЕС.
Ну, щось, якісь такі приблизні приклади, як я вже казав. Це ось гараж внизу, так, його 3D-модель, це умовно малюнок, візуалізація. Ну, а це праворуч згори, це фото наявного гаража в Вінниці. Щоправда, там немає сонячної електростанції на даху, але можна з чогось вже починати. Шостий варіант – це зарядні хаби для автомобілів та сонячні електростанції на тягових підстанціях Львівелектротрансу. Мається на увазі на дахах їхніх. Інвестиції тут середньострокові, тобто терміни впровадження середньострокові і високі інвестиції. Проте генерація електроенергії не дуже висока, вона лише трохи більша від того велосипедного гаража. Щоправда, там і гараж такий немаленький виходив. Ну, це 39 МВт на рік. Початкові інвестиції 1,2 мільйона гривень, щорічні заощадження 170 тисяч гривень, кількість панелей 104. Поєднання зі сценаріями електромобільності – це електричний громадський транспорт, спільне використання електромобілів і заряджання особистих електромобілів. Основними перевагами є інтеграція з наявною енергетичною мережею Львівелектротрансу, тяговими підстанціями, генерація енергії тоді, коли вона необхідна для громадського транспорту в години пік і денний час. Функція швидкого заряджання менше 1 години в день для комерційних та приватних користувачів і таксі. Тобто йдеться не про те, що ви приїхали туди і поставили автомобіль на кілька годин, а саме менше 1 години, тобто швидке заряджання. І повільне заряджання вночі, 8-годинні сеанси, наприклад, в поєднанні з нічним безпечним паркуванням електромобілів каршерингу та приватних автомобілів, що використовують велику кількість нічної енергії з мережі. Бізнес-модель обладнання також є у власності комунального підприємства. LED та окремі користувачі споживають всю вироблену енергію. І тут також немає аж такої потреби в накопичувачі електроенергії, але якщо буде потрібно, то його можна встановити. Ось це так тягові, точніше, сонячні електростанції можуть виглядати на даху тягової підстанції, плюс ще окремий якби навіс, конструкція з навісом поруч з додатковими панелями. Перешкоди та можливості. Тут будуть питання щодо землекористування, зокрема правові. Потреба в розробці або закупівлі програмного забезпечення для використання електронних зарядних пристроїв. Можлива співпраця з гравцями приватного сектору, державно-приватне партнерство. Широкий потенціал для тиражування. Львівелектротранс має 20 підстанцій у Львові, а інші підприємства електротранспорту мають електропідстанції в 25 містах України. Тобто йдеться також і про інші міста, в яких це може бути також застосовано. Дозволяє перетворити Львівелектротранс на провідного постачальника послуг електромобільності, не тільки трамваїв і тролейбусів. Ну, ось так це виглядає. Це поруч з житлом і візуалізація приблизно, як воно може виглядати з додатковим накриттям, ще крім панелей на самій будівлі підстанції. І останній сценарій – це є хаб швидкого заряджання, також на наявних підстанціях LED, але вже тут йдеться про які дозволяють швидке заряджання, навіть швидкісне, я б сказав, на 150 кВт для електротаксі та міської логістики з сонячної генерації. Тут також середньострокові терміни для впровадження, високий рівень інвестицій, показники генерації електроенергії від 200 МВт, початкові інвестиції становитимуть 4, майже 5 мільйонів гривень, 4,9, щорічні заощадження майже 1 мільйон гривень. Поєднання зі сценарієм електромобільності – це електричний громадський транспорт, електротаксі, хаб електромобільності, шеринг електричних велосипедів, шеринг електромобілів. Основні переваги – це використання потенціалу даху для вловлювання сонячної енергії, створення хабу електричної мобільності на головних вулицях міста, інтеграція з наявною енергетичною мережею Львівелектротрансу та автономність від електромережі, генерація енергії тоді і коли вона необхідна, для громадського транспорту, тобто в години пік і в день. Забезпечення високошвидкісної зарядки для відвідувачів та звичайного заряджання для спільного використання електромобілів та електровелосипедів.
Розташування біля входу в рекреаційний центр, конкретно ця підстанція мається на увазі, що дозволяє заряджати приватні електромобілі під час спортивних заходів, плавання, тенісу тощо. І корисна послуга для водіїв таксі та логістів, щоб швидко зарядити автомобіль та відпочити, випити каву, перекусити, пообідати. Тобто вони можуть це зробити, поки їхній автомобіль заряджається. Ось так виглядає ця підстанція, тобто сама вона не є велика. Але якщо встановити додаткові конструкції, на яких вже буде розташовуватися додаткові панелі сонячної електростанції, то ось так це може виглядати. Тут бізнес-модель така сама, тобто обладнання у власності комунального підприємства. Львівелектротранс та електромобілі споживають всю вироблену енергію і без потреби у накопичувачі електроенергії. Перешкоди та можливості. Це можлива потреба в капітальних інвестиціях в будівельні конструкції, оці додаткові дахи. Потреба в капітальних інвестиціях в додаткове обладнання, це швидкісні зарядні пристрої для електромобілів. Потреба в розробці закупівлі програмного забезпечення для використання зарядних пунктів. Співпраця з постачальниками зарядного обладнання та програмного забезпечення. Співпраця з бізнесом щодо супутніх видів діяльності, магазин, кафе. І використання дешевої електроенергії в нічний час. Це функція балансування мережі, мається на увазі. Ну, ось так це виглядає на зображеннях. Тобто, підстанція, як ви бачите, невелика. В мене все. Дякую за увагу. Дякую, Дем'яне. А зараз ми перейдемо до більш такої інтерактивної частини вебінару. І учасники, якщо у вас вже є запитання після прослуханого, ви можете підняти руку, озвучити його або написати в чаті. І також ми озвучимо пізніше кілька запитань, які вже були занесені в реєстраційній формі. Бачу, що є рука в Олега. Якщо ви з нами, то можете, звичайно, що озвучити своє запитання. Прошу. Доброго дня. Перепрошую, зараз вимкну відео. Мене цікавить наступне питання. Дивіться, я подивився виступ, презентацію, дуже цікаво, розвиток електротранспорту в місті Львові планується. Мене цікавить, наскільки Львів готовий до виконання вимог закону України, який був ухвалений нещодавно в частині забезпечення, скажімо, більш активного електротранспорту міського в місті. Ну, мається на увазі закон про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами та внесення змін до деяких законодавчих актів щодо подолання паливної залежності. А проблема в тому, що там досить жорсткі вставлені рамки, і рамки по цьому, по запровадженню електротранспорту, по виведенню з обігу, скажімо так, двигунів внутрішнього згорання. І ми коли спілкувалися кілька разів в процесі підготовки до процесі, скажімо так, доопрацювання законопроекту, і наводили приклад Львова, що Львів готовий виконати ті цільові показники, які передбачені законом. Мені цікаво, скажімо, в контексті тих поданих презентацій, наскільки це можливо. Так, дякую за запитання. Воно справді актуальне. Я його не піднімав під час своєї доповіді, але справді є певні питання до цього закону, оскільки він саме там передбачає певні відсотки і квоти по переходу на електричний транспорт, в першу чергу на електробуси, проте він взагалі не враховує ті поняття, які ми тут, власне, в нашому плані озвучили. Це питання переходу дизельних автобусів на батарейні тролейбуси. Та? Тобто, взагалі, даний закон не стимулює міста розвивати такі екологічні види пересування, як трамваї і тролейбуси. Місто Львів натомість в своїй стратегії робить саме акцент на розвиток трамвайної і тролейбусної мережі, а електробуси, власне, передбачає як допоміжний та вид пересування там, де не можуть бути застосовані або складно буде реалізувати тролейбусні і трамвайні мережі. Але загалом якби прийнято таке внутрішнє рішення, що зараз ми маємо на порядку денному закупівлю дизельних автобусів, тобто це у нас діючий тендер
по міському громадському транспорту один, та проєкту Європейського інвестиційного банку. Ми повинні закупити близько 50 дизельних автобусів великих. І в подальшому вже місто планувало подальші закупівлі вже не проводити, та не закуповувати дизельні автобуси, а за можливості закуповувати електротранспорт. Проте, як воно буде, та враховуючи, що зараз немає в нас якби відкритих можливостей по відкриттю якихось нових закупівель, та особливо якихось дешевих кредитів, зараз складно сказати. А своїми силами, скажімо так, враховуючи, яка вартість електробусів на ринку, і вона постійно зростає, це практично неможливо за кошти, бюджетні кошти здійснити закупівлю електробусів. Потрібні кількості. Зрозуміло, дякую. Дякую за запитання. Чи є ще хтось, хто зараз готовий озвучити свої запитання? Якщо ні, так. Бачу, Святослава, прошу. Можна я тоді собі дозволю. От прошу сказати, от існуюча безпекова ситуація, котра в нас складається, чи вона взагалі дає можливість зараз думати про масштабне впровадження електротранспорту, чи ми змушені будемо залишатися з двигунами внутрішнього згорання ближчим часом, якісь довші роки, з огляду, власне, на те, що дизельний можна автобус в будь-якому подвір'ї залити з каністри там, і він поїде, так? А наявність зарядної інфраструктури, котра і наявність електроенергії в мережі, от в нас не є гарантованою. Чи це теж може бути міркуванням, чому Львів саме дизельні автобуси закуповує саме зараз? Так? Тобто, от, ну, які міркування міста з цього приводу? Так, насправді ви маєте повну рацію в даному питанні. Ми так само дійшли до такого висновку. Та особливо на фоні відключення електроенергії, які були минулої зими, коли в нас зупинявся електротранспорт, і ми були змушені дещо перерозподіляти наші автобуси для того, щоб перекривати ті, скажімо, прогалини, які в нас виникали, коли зупинялися маршрути електротранспорту. Але якраз за рахунок того, що в нас збалансований, та, скажімо так, транспортна мережа, так пів на пів, скажімо, і те, що ми раніше вважали поганим, що в нас частина автобусних маршрутів дублює маршрути електротранспорту, виявилося перевагою, та, коли ми отримали відключення електроенергії. Або так само тоді, коли в нас були на, скажімо так, в кінці квітня 2022 року, коли були обмеження з паливом, та, коли бракувало палива, і в тому числі для комунальних автобусів, ми були змушені зменшувати випуски дизельних автобусів, натомість підсилювати роботу електротранспорту. Тобто ми розуміємо, що в час нестабільності вигідно саме мати диверсифікацію, та, видів енергії для того, щоб бути більш резилієнт, скажімо так, на випадок, та, якихось ситуацій, які можуть виникати в час війни. Тому справді виконання перехід на 100% електричний транспорт, враховуючи умови великої війни, мабуть, і передчасно. Це можна тоді зустріч на якийсь такий коментар і запитання теж до Олега Гарника, бо терміни, котрі нам накидаються законом, власне, про котрий згадувалося, вони приймалися в зовсім іншій безпековій ситуації, коли в нас було безліч балачок про те, що ми не маємо куди подіти електроенергію від атомних реакторів, і ми те, як не водень з ними будемо генерувати, то біткоїни будемо майнити і так далі, і так далі. Ми маємо зараз ситуацію, в якій в нас є жорсткий дефіцит електроенергії, яку ми імпортуємо фактично за досить значними цінами, і ще й дотуємо її всіма можливими способами. Чи може варто, ну, от ставити питання про перенесення цих жорстких термінів? Тобто, наскільки вони здійсненні, взагалі реалістичні, те, що ми собі намалювали? Ну, дивіться, да, я зрозумів. Будемо говорити відверті, цей закон розроблявся до початку повномасштабного вторгнення. Так. І, скажімо, його автори наполягали на фактичній незмінності норм, незважаючи на ті аргументи, які ви наводите. Ми їх наводили також. І стосовно проблем з електричною енергією, мається на увазі взагалі з потужністю енергосистеми, і стосовно спроможності місцевих бюджетів, громад, які в деяких випадках не дадуть можливості. Ну, ми говоримо зараз дуже, ну, насправді дуже позитивний приклад міста Львів, але ми говоримо про ті громади, які невеликі, в яких там їздять, ну, скажімо так, допотопні, будемо говорити, автобуси,
і маршрутні таксі, для яких це взагалі нереально. Тобто Львів, зрозуміло, що він в цьому плані рухається, і в нього розвинена вже система електротранспорту, вони додатково будуть працювати над цим. Це чудовий приклад, це буде піонерський, скажімо так. Київ також, ну ще є великі міста там, де електротранспорт, міста, де немає взагалі жодного, скажімо так, міського електротранспорту, і їх перевести на ці рейки буде фактично неможливо. І ми цю аргументацію наводили, ми це озвучили, але, на жаль, до нас не дослухались. Стандартна логіка, у місцевих бюджетів багато грошей, подивіться на залишки на казначейських рахунках, ви все зробите, часу багато. Ну там єдине, що ми тоді по термінах посперечалися, вони трохи розширилися. Аргументацію вони не почули ні по спроможності, ні по енергосистемі. Окей, дякую. Ну, може зараз в новій реальності можемо знову повернутися до цього питання, тому що навіть якщо... На жаль, ну, трошки вийду за межі цього питання. На жаль, ми аргументували тими, скажімо, негативними практиками, коли виходячи з певних таких загальних дуже міркувань, спроможності місцевих бюджетів, ми дали багато часу, ми наводили кілька прикладів, де це не спрацювало. Наприклад, закон про комерційний облік, який свій час встановлював терміни, тепер кілька разів перенесли, і майбутнього цього не видно. І ми наводили ці приклади і говорили, що потрібно буде потім просто-напросто займатися законодавчим спамом раз в рік чи раз в 2 роки переносити термін. Ну, на жаль, нас не чують, вони говорять, ви все зможете і все. Але я не виключаю, що прийдеться вносити, тому що там ну, жорсткі норми імперативні закону, і тому будуть певні проблеми. Тому я не виключаю можливості підготовки і внесення змін. Окей. Дякую, Олеже. Дякую тоді за запитання. Якщо в когось також є запитання, прошу піднімати руку. Та бачу, Дмитро, у вас також було запитання в чаті, то можливо озвучите, чи вони співпадають, чи це щось інше. Так, саме так. Я хотів озвучити питання ще. Мене цікавить більше технічне питання. Попросив би колег з Львова прокоментувати, які моделі і виробники батарейних тролейбусів, автобусів у вас зараз використовуються, і по яких ви маєте позитивні відгуки щодо того, щоб можна було використовувати далі, чи в інших містах. А також, будь ласка, було би цікаво почути вашу думку щодо підводних каменів використання батарейних тролейбусів і автобусів, власне, які вузькі місця, де чого краще уникати, чи на що звернути увагу. Дякую. Так, дякую за запитання. Власне, я говорив те, що в нас є єдиний електробус і єдиний тролейбус з батарейним тролейбусом, повним ходом. Це в нас є на базі тролейбусів Electron T19. Тобто він частково модернізований, частково підсилена рама. Там додані відповідні елементи, які дозволяють додати батареї і експлуатувати його як батарейний тролейбус. Тобто це таке переоснащення налагодив завод Electron Trans. І цей тролейбус у нас вже працює фактично рік на маршрутах. Він досить себе непогано зарекомендував. Тут якби до нього питань особливо немає. Власне, коли ми закуповували самі тролейбуси Electron, в них були певні дитячі, скажімо так, хвороби, пов'язані з електронікою, яка на них була, але компанії Electron вдалося їх усунути на сьогоднішній день. Що стосується електробуса, то той наявний електробус, який у нас є, це фактично тестовий зразок, тому важко його оцінювати, це не є серійна модель. Ми знаємо, що паралельно Electron хотів розробляти такий менший, скажімо так, електробус, повністю з нуля, розробляти нову конструкцію і робити його 10-метровим, який був би, можливо, більш такий цікавий для ширшого ряду міст, проте вони його на сьогоднішній день ще не завершили, так? Тобто розробку даної моделі. Відповідно, вже коли буде питання закупівлі тих чи інших тролейбусів чи електробусів, розумієте, що це є питання тендерів, хто подасться на тендер, які будуть умови, пропозиції, це відповідно, тобто невідомо, хто саме буде в подальшому, якщо будуть відповідні закупівлі, їздити у Львові. А наразі ми маємо такий досвід.
Ще щодо на рахунок батарейних автобусів, доповню, в нас буде через 20 днів, 24 квітня, ще один вебінар в співпраці з громадською організацією Vision Zero на рахунок досвіду використання батарейних автобусів в Німеччині та в Україні. Анонс згодом ми опублікуємо в нас в соціальних мережах і на сайті, тому вам прийде також це повідомлення, можливо, буде більше шансів дізнатися деталі щодо саме батарейних автобусів. А на рахунок інших запитань, в нас також були така ніби як ще одна така галузь запитання стосовно електрозарядні станції, електрозаправні станції, які нормативні документи їх регулюють, а також було запитання в чаті, чи стягується якась оплата з бажаючих встановити заправну станцію на території громади. Чи стягується оплата? Ну, насправді там немає якихось особливих таких. Тобто є в нас відповідна ухвала, яка визначає так звану оренду конструктивних елементів. Та? Тобто, відповідно, та площа, яка задіяна під даний об'єкт, та? Вона якби стягується, за неї плата, за конкретну площу встановлення цього конструктивного елементу. Ми розуміємо, що це є зовсім мала площа, і там сума теж доволі символічна. Дякую. А чи є в когось запитання, хто б хотів озвучити їх? Можна питання стосовно, якщо ви говорите, що стягується як орендна плата за конструктивні елементи, то виходить порядок є регуляторним актом? Так, він є регуляторним актом. Дякую. Дякую за запитання і уточнення. А ще одне запитання, яке в нас було в реєстраційній формі, стосується регулювання руху електросамокатів на території громади та міста. Чи можете ви поділитися тим, як це працює у Львові, і порекомендувати, як можна забезпечити дотримання правил дорожнього руху особами, які користуються такими транспортними засобами? Ну, це насправді та складне питання. Ми його досить довго опрацьовували, відтермінували на 2022 рік, відновили в 2023 році, якби узгодили текст меморандуму. Ну, такі схожі меморандуми вже мають підписані досить багато міст України, там Київ, і Одеса, і Вінниця, і менші міста. І так само ми підписали його на початку цього року, і буквально на минулій сесії ми також прийняли рішення про затвердження місць вивантаження електросамокатів. Тобто ми визначили в центрі, в так званому ближньому центрі, місця, де ці прокатні сервіси повинні вивантажувати дані самокати, і чітко позначені в межах. І ми також з ними домовилися про стягнення саме оренди за відповідну площу конструктивних елементів, і з них буде стягуватись певна сума за ці площі, невелика, знову ж таки. А що стосується меморандуму, тут ми визначили такі певні основні обмеження. Це є швидкість руху. Ми встановили максимальну швидкість руху для прокатних сервісів 20 км за годину. До того це було, що в них була швидкість 25, що доволі та небезпечно, особливо на вузьких вулицях. І ще обмеження, ну, певні такі речі, які ми з ними домовилися, це є там обмін даними, нам цікаво, та як відповідно, кудою їздять, які ключові напрямки, де беруть самокати, тобто яка кількість щоденно їх використовує. Більше питання та такої співпраці. Також ми домовилися про співпрацю в межах роботи гарячої лінії, для того, щоб скарги могли надходити безпосередньо до операторів, та але що стосується того, як повинні їздити самі керманичі цих електросамокатів, ми розуміємо, що це не є в повноваженнях органів місцевого самоврядування, це є питання поліції, але на сьогоднішній день не визначено, де саме і яким чином мають пересуватися електросамокати. Вони є не внесені в правила дорожнього руху, і тому фактично ніхто їх не може контролювати, саме їхній рух. Хоча єдиний важливий крок є введення їх в законодавче поле саме як транспортних засобів, визначення
визначення легкохідного персонального електричного транспорту, але регулювання на даний момент немає. Тобто ми можемо обмежуватися певними домовленостями з прокатними сервісами. Дякую. А в нас також є коментар в чаті стосовно того, що було б добре, аби Верховна Рада України внесла відповідні зміни до законів України і визначила відповідальність та обов'язки для користувачів електросамокатів, або надала можливість органам місцевого самоврядування для регулювання цієї діяльності. От, цікава думка. Думаю, багато хто може з нею погодитися. Так, прошу. Ну, власне, просто хотів сказати, що це дивує, що так довго держава зволікає з цим питанням, тому що самокати з'явилися ще десь там у 2017 році. З того моменту вони досі не внесені в правила дорожнього руху. Сумно. Сподіваємось, що, можливо, учасники цього вебінару зможуть трошки лобіювати це питання і допомогти нашій країні впровадити щось схоже. А є в нас також ще одне запитання з реєстраційної форми. Воно стосується грантових можливостей щодо електротранспорту. Можливо, ви теж можете поділитися цим питанням, як ви його вирішували, закривали, де шукати, в принципі, грантові можливості для технічної допомоги і переходу на електричний транспорт громадам. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо з, ну, власне, з великими європейськими інвестиційними банками. Це є ЄБРР і Європейський інвестиційний банк. Також ми пробували співпрацювати з міжнародною фінансовою організацією. Проте, скажімо так, особливо наших депутатів не влаштували відсоткова ставка, яку пропонував міжнародний банк. І відповідно ми зараз зупинилися на співпраці здебільшого з Європейським інвестиційним банком. Вони пропонують найкращі відсоткові ставки, найкращі умови. І, власне, я б рекомендував містам саме в основному та розглядати такі варіанти співпраці. Якщо говорити про грантові можливості, то зараз вони є доволі обмеженими для України, фактично для та якоїсь міжнародної технічної допомоги. Проте ми розуміємо, що потрібно максимально зараз працювати з Європейським Союзом і використовувати ті можливості, які зараз нам відкриває Європейський Союз. Це переважно на сьогоднішній день різні м'які проекти, та, тобто вони можуть фінансувати розробку різних концепцій, стратегій і, власне, більш дрібних проєктів. І, власне, це дасть можливість при відповідних умовах, тобто при завершенні війни, ми сподіваємося, що будуть відкриті інші програми, які дозволять саме проводити більш тверді проекти. Але саме Європейський Союз буде готовий фінансувати в першу чергу ті міста, які вже будуть мати напрацьовані проекти, та які будуть готові до фінансування. Тобто питання звучало, чи є реальні грантові можливості для міст? Якби можливості є, але треба, напевне, те, що просто щоб підсумувати те, що ви сказали. Мабуть, грантових на сьогоднішній день немає. Та є кредитні можливості, і є можливості напрацьовувати проекти, які в майбутньому можуть стати грантовими. Добре. Дякую за відповідь. Профінансовані за грантові кошти, я б так сказав. Угу. А чи є ще в когось запитання? Щось, що ми ще не обговорили, ви б хотіли їх задати, і можна було б їх озвучити. А якщо немає, то, в принципі, з чату також запитання ми всі обговорили і закрили, думаю. З реєстраційної форми також. Дякую тоді учасникам за участь, доповідачам за підготовку, за час і змістовні, ґрунтовні, скажімо так, ділення досвідом міста Львова щодо електротранспорту. Сподіваємося, що інші міста взяли собі багато корисного і будуть впроваджувати багато схожих практик,
зараз чи коли буде на це можливість. От також хотілося нагадати, що доповідачами сьогоднішнього вебінару були Орест Олеськів, який є начальником управління транспорту Львівської міської ради, та Дем'ян Данилюк, експерт громадської організації Vision Zero. От, дякую всім учасникам ще раз. Якщо б у вас виникали запитання, ви можете зв'язуватися з доповідачами або організаторами для подальшого обговорення. Всім спокійного дня і спокійних вихідних майбутніх. От. Дякую. До зустрічі. Дякую. Вечора. Гарного дня.